Привіт усім! Прогноз погоди на 9-му каналі. З вами Юлія Красовська. 4 жовтня у Дніпрі тепло, однак похмуро. Небо вкрите суцільною сірістю вже від ночі. Короткочасні прояснення можливі по обіді. Вечір знову принесе хмари, цього разу дощові. На вулицях моруситиме до наступного ранку. До речі, ранкова пора вівторка туманна. Видимість на дорогах обмежиться 1 кілометром. Температурні показники протягом доби наступні. 13 із плюсом затемна, 20 вище нуля за світлої пори. Атмосферний тиск триматиметься меж норми, а вітер східних напрямків не перевищить 3 метрів на секунду. А гарно себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Майже вся Дніпропетровщина протягом вівторка захмарена, а увечері вмита легким дощем. Південні та західні регіони будуть найпрохолоднішими. Затемна в них очікується лише 11 тепла. У день повітря прогріється до плюс 17-18 за Цельсієм. Туманна завіса полонитиме Марганець та Нікополь протягом ночі та ранку. Видимість у цей час до 1 кілометра навколо. Вітер тут змінний – 2-3 метри на секунду. Кривий Ріг та Жовті Води так само вологі, але другий регіон більш вітряний. Пориви з півдня сягнуть 6 метрів на секунду. Втім, нічна пора в цій частині області зоряніша. І надвечір передбачаються прояснення. На просторах Кам'янського, Новомосковська і Павлограда затемно пануватимуть 13-14 градусів тепла. Обідня пора принесе 19, 20 і 21 із плюсом відповідно. У першому з міст туману взагалі не передбачається. А от Новомосковськ протягом доби майже безперервно під ковдрою пари. Павлоград вирізнятиметься відсутністю опадів. Вітер на півночі від 4 до 6 метрів на секунду, а значення атмосферного тиску, як і по всій Дніпропетровщині, у межах норми. На тепер це всі погодні новини. Нехай жодна прогнозована хмаринка не вплине на ваш настрій та плани. Гарного вам вівторка і на все добре!